Японські вояки-самураї мають сталевий характер і чутливу душу. Художники країни Сонця, що сходить, також уміли бачити прекрасне у найменшому. Навколишню красу вони передавали символами. На думку Людмили Тверської, у цьому основна причина загадковості східної душі. Європейці звикли, що їм розказують, їм об'ясняють, їх воспитують іскусством, а тут нічого подобного немає. Здесь человек показывает и показывает мастерством своим, что мир, который он изображает, совершенен. 235 робіт, 35 авторів. Експозиція такого масштабу безпрецедентна. Пані Людмила власноруч готувала кожну з гравюр до виставки. Навіть їй, людині, яка знається на мистецтві, було трохи важко. Адже часто один і той японський автор мав по кілька десятків псевдонімів. Техніка виконання також вражає. Це папір, він природній папір, який зроблений з рису. А по-друге, це мінеральні краски, але справа в тому, що ця гравюра, вона виконувалася, і техніка, і виконання дуже складна, тому що для того, щоб надрукувати таку кольорову гравюру, треба було різати декілька дошок. Там до десятки дошок, на кожний колір своя дошка. За словами експертів, художники намагалися зобразити на картинах швидкоплинність мінливого світу. Окрім того, японські майстри прославили своїми витворами театр кабуки. Його актори зазвичай використовують складний грим та символічні костюми. Пані Олена – часта відвідувачка музею. Вирішила побачити гравюри на власні очі. Вражає об'єм. Количество работ, качество работ. И я думаю, что я думала забежать на 15 минут, но, наверное, здесь потеряюсь на полчаса, как минимум. Очень здорово, хочется рассматривать, тем более до этого посмотрела как раз фильм про Ван Гога, что он впечатлялся именно вот такими работами. Выставка триватиме до 31 серпня. Юлія Трофімова, Андрій Райський, новини 9 каналу.